Селище Урожайне в Донецькій області – окуповане. Розвідник, якому ми даємо ім'я Андрій, подолав 157 кілометрів від Урожайного до Запоріжжя, аби розповісти про один із злочинів російських окупантів на території мирної України. 1 квітня під час виконання бойового завдання, саме я і ще один військовослужбовець стали свідками воєнного злочину. Це відбувалося і Урожайне Донецької області. Під час спостереження ми помітили скупчення людей на одній з вулиць, на деяких з них були білі пов'язки на нозі, в когось на руці, після чого хвилин через 10 з'явилися, почали лунати постріли. Два постріли коротких і потім тиша. Майже відразу з'явилися військовослужбовці. Військовослужбовці з білими пов'язками та формою армії Російської Федерації. Після чого вони стали біля скупчення цих людей, про що з ними розмовляли. Люди вказували їм рукою на деякі двори, після чого вони йшли до тих дворів, там лунали також постріли. В двох випадках були чутні характерні крики людей перед пострілами, і потім була тиша. У скільки дворів? Мінімум 4. Було точно 4 постріли, по 2 постріли. Тобто і проміжок часу між кожними, між першим, тим, що ми почули, це 5 хвилин, і потім це 3-5 хвилин. Те скупчення, яке ви помітили, що то були за люди? Скоріше за все, це місцеві жителі, які співпрацювали, тобто це колаборанти. Ось, можливо, також серед цих людей були військовослужбовці, які були просто перевдягнуті в цивільних і проживали там. В тих дворах могли були люди, яких були проукраїнські погляди, які не хотіли співпрацювати з армією РФ. Або люди, в яких родичі, можливо, їх службовці, або які якимось чином допомагали нашій армії. В Донецькій області, серед тих, як кажуть місцеві жителі, це часті випадки.